Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада Політика UA» продовжує наш ефір. І ми будемо говорити про індустріальні парки, перспективи їх роботи в Україні. Гостем нашого ефіру є народний депутат України Богдан Кицак. Пане Богдане, рада вітати вас у нашій студії. Ну і, власне, з приводу самих індустріальних парків, що це таке за явище для України, наскільки воно дієве, чи існують вони у нас, чи, можливо, їх реанімувати? Ну, якщо коротко про ситуацію, то індустріальний парк – це фактично виділена окрема територія, в основному це в промисловій зоні, для того, щоб сконцентрувати там певну кількість промислових підприємств, для того, щоб вони акумулювали фактично на своїй, на території індустріального парку економічну діяльність, і це мало позитивні наслідки, як і для міста або населеного пункту, в якому знаходиться або поруч знаходиться цей індустріальний парк, так і в цілому для економіки, для держави, для в плані збільшення податків. Це... Тобто вони будуть створюватися, власне, по тих підприємствах, які вже існують, щоб їх об'єднати? Чи це створення на окремих територіях? Дивіться, на даний момент, тобто станом на 1 травня 2020 року, у нас на території України створено 43 індустріальні парки. Із них тільки 23 індустріальні парки мають керуючі компанії. Тобто керуючі компанії, які займаються безпосередньо пошуком резидентів, які б запрошували і шукали компанії, які будуть розміщувати своє виробництво або промислові потужності, або просто свої офіси на території індустріального парку. І тільки в 7 із них, тобто із 43, тільки в 7 із них є резиденти. Тобто фактично це діючі індустріальні парки в тому розумінні, в якому вони повинні бути. Тобто реально діючих в Україні на сьогодні є 7? Так. І вони реально діють? Вони реально діють. Наприклад, мій особистий досвід, тому що з вересня 2019 року в рамках економічного комітету розпочалася розробка напрацювань до законопроекту про індустріальні парки, вивчення ситуації, яка є, що потрібно змінювати. І ми з головою комітету Дмитром Наталухою, ось ця історія вся тягнеться фактично до цього часу, і буквально завтра-післязавтра буде реєстрація на перше читання. Ось. Коли вони з'явилися в Україні, наскільки мені здається, що започаткована ідея була ще в далекому 2006 році, якщо я не помиляюся, да? Так, сім так. На сьогодні діє і згідно в рамках законодавства. Після того, як було прийнято законопроект, вони їх почали створювати, але це виглядало у форматі виділення земельної ділянки для того, щоб це називалося індустріальним парком. Однак реальної діяльності для того, щоб там з'явилися компанії, які виготовляли б там продукцію, зокрема і на експорт, таких прикладів у нас, на жаль, невелика кількість. Чому саме, в чому проблема і як можна змінити ситуацію? Ну, ключовою проблемою, яку ми бачили, яку під час дослідження і підготовки до законопроекту про індустріальні парки, це те, що держава в попередній редакції, тобто Верховна Рада в попередній редакції закону про індустріальні парки передбачила надзвичайно мало преференцій, оскільки суть індустріального парку – це закумулювати навколо себе підприємства і створити їм умови для того, щоб вони мали більші можливостей, наприклад, там, в митному або податковому напрямі для здійснення своєї діяльності. Тобто певні пільги податкові. Да, так, це задумка і ідея. Однак держава не передбачила достатньо преференцій. Фактично преференції зводилися до того, що держава у вигляді Державного фонду регіонального розвитку бере на себе покриття певних інфраструктурних видатків по розбудові індустріального парку. І якщо ми візьмемо цифру, то з 16 по 19 рік приблизно 7,2 мільйони гривень держава виділила і профінансувала конкретно на інфраструктуру індустріальних парків. Тобто це мізерна цифра, і говорити про те, що це привабливий інвестиційний інструмент або взагалі інструмент, який би зацікавив бізнес розміщувати свої потужності на території парку, зараз про це мова не йде. І нам потрібно змінювати цю ситуацію. Цю мізерну цифру наскільки реально збільшити, адже в умовах, скажімо, проблеми з бюджетом, да, дірки в 300 мільярдів гривень, як знайти гроші? Дивіться, тут ситуація не скільки в тому, що держава повинна брати на себе якісь фінансові зобов'язання для того, щоб розбудовувати сам індустріальний парк, а створити можливості, щоб зацікавити інвесторів, вкладати туди свої кошти. Оскільки якщо у нас
на цій території, на території певного індустріального парку нічого немає, то і держава не бере і не повинна брати на себе якісь там фінансові зобов'язання, оскільки в нас величезні передбачаються прогнозовані показники дефіциту бюджету, то суть в чому, що якщо там нічого немає, нічого не робиться, то держава нічого і не втратить. Однак створити позитивні умови і привабливі умови для того, щоб інвестор туди вкладав, це можна. Ось, наприклад, однією із найбільших проблем є підключення і приєднання до електричних мереж. Тобто ситуація 2019 року, коли на території Вінницького кластеру машинобудівного, холодильного машинобудування, там розпочала свої роботи компанія HET по розміщенню власного підприємства. HET – це австрійська компанія по виробництву спортивного інвентарю зимового, зокрема. Ось. І їм виставили рахунок в 1,6 мільйона доларів за те, щоб під'єднатися до електричної мережі. Ну, зрозуміло, що для інвестора, коли держава встановлює таку ціну, це не зовсім є привабливо. Для того, щоб це демонструє відношення держави до інвестора. Це відношення потрібно сьогодні змінювати законодавчо. Так, і ми передбачаємо, зокрема, одна із таких норм, що держава компенсує 50% підключення до електричних мереж. Ну, власне, проблема підключення в тому, яким чином здійснюється ось тарифікація, оці розрахунки, да? Там дальність підключення, скільки вони там беруть на себе там кіловат, акумулюючі станції і так далі. Ну, це питання можна урегулювати, якщо передбачити відповідні зміни до податкового, до митного та іншого законодавства, що власне є. Наскільки я розумію, закон створюється абсолютно новий, чи зможуться зміни вже існуючі? Це будуть внесені зміни до існуючого, оскільки там база і концепт є абсолютно правильним, однак ми вносимо додаткові зміни до податкового і митного кодексів, які передбачали реальне запровадження ось цього інструменту індустріальних парків, так як це працює у країнах Європи, світу, або, наприклад, як в Туреччині. І ми хочемо цей досвід просто перекинути на територію України, щоб він тут запрацював. Пане Богдане, от в минулому скликанні, в 8-му, також був законопроект відповідний, і там зміни стосувалися також податків, от, зокрема, звільнення від податку на прибуток на перші 5 років. І на 50% на наступні 5 років. От, власне, якщо ми говоримо зараз про зміни в податковий і митний кодекси, от, власне, в чому буде полягати оця підтримка? Ми проаналізували всі законодавчі і нормативні акти, які існували, які регулювали взагалі діяльність і функціонування індустріальних парків. Ось, і також було взято до уваги законопроект, який був зареєстрований у 8-му скликанні. І, зокрема, там ця норма була взята нами в кінцевий продукт. Тобто ця норма не міняється, по суті? Так, да? Тобто, наприклад, якщо ми візьмемо, я виділив декілька пунктів, які можна вважати ключовими в зміні до податкового і митного. Ось, наприклад, у нас є звільнення від податків керуючих компаній, звільнення від оподаткування податком на прибуток протягом 5 років. І потім ми ще додаємо додатково до тієї норми, яку ми взяли, яка була під час 8-го скликання, це сплата 50% податку на прибуток протягом наступних 5 років за наявності експорту. Ось тут ключова якраз норма, що індустріальні парки повинні бути експортно орієнтованими. Тоді це буде мати величезний ефект, акумулюючи в цілому для країни. Тобто ці підприємства, які будуть працювати на території парку індустріального, вони мають виробляти продукцію спрямовану на експорт? Спрямовану на експорт, починаючи там від 15% і більше. І ще додаткові, буквально коротенько, це, я вже говорив, 50% за підключення та приєднання до електромереж, запровадження ставки ПДВ в 3% на імпорт обладнання і комплектуючих, для облаштування індустріальних парків, запровадження мінімальної ставки ПДВ в 3% на імпорт сировини, напівфабрикатів і приладів, звільнення резидентів ІП від індустріального парку від ввізного мита на іноземне обладнання та комплектуючі, тобто якщо нам потрібно обладнати певні лінії технологічні, і це обладнання закуповується за кордоном, то воно не оподатковується. Таким чином стимулюється в тому, щоб закупляти якісне обладнання, і щоб ми виготовляли в кінцевому
рахунку конкурентноздатну продукцію. Так, не так, як на більшості українських промислових об'єктів, змушені констатувати, що наразі є застаріле обладнання, і продукція, яка із нього випускається, вона є не конкурентноздатною, наприклад, з тою самою китайською чи з європейською. І останнє – це відшкодування експортерам з числа резидентів частини відсотків за кредитами на зовнішні поставки. Тобто, що це означає? Якщо ми експортуємо продукцію і отримуємо кредити для того, щоб ця продукція йшла на експорт, тоді держава бере на себе зобов'язання компенсувати по певним процентам, залежно від того, скільки продукції було реалізовано за кордон. Це від 15 до 70%. Тобто це невеличкі стимулюючі фактори. Невеличкі, це доволі вагомі стимулюючі фактори в податковому та митному тематиці, які повинні позитивно вплинути і зрушити ситуацію з мертвої точки, щоб в нас було вже не 7 діючих індустріальних парків, а ми розробили там 3 сценарії, ну і по консервативному сценарію, ми не будемо про оптимістичний говорити, по консервативному сценарію, це щоб до 2024 року запрацювало 50 парків, тобто 43 існуючих, щоб вони відновили свою діяльність і наповнились, і було створено 7 нових індустріальних парків. Ну, такі амбітні ідеї до 2024 року. Якщо порівнювати світовим досвідом, от, власне, саме цей механізм індустріальних парків, він популярний в Європі? Абсолютно, він просто називається деякі в різному. Це або вільні зони, або спецзони. Так, а у нас також поняття було таке вільна економічна зона, це різні речі? Було, але проблема в тому полягала, що фактично компанії використовували це як для відмивання або виведення коштів за кордон, або вивести їх, ці кошти, від оподаткування. І ніякої, скажімо так, економічного ефекту воно не мало для економіки України. Тут всі ці моменти передбачаються і є стримуючі фактори для того, щоб не виникало таких ситуацій. От, власне, певне, скажімо так, стимули для розвитку індустріальних парків тут всередині України, чи вони пов'язані яким чином з співпрацею з МВФ? От, власне, як Міжнародний валютний фонд ставиться до таких ідей? І в нас тут є тонкий момент, ви дуже влучно замітили, це те, що у будь-яких меморандумах, які були і до того, і наразі, МВФ рекомендує не зменшувати будь-які митні або податкове навантаження на бізнес і в цілому. А тут, навпаки, він в законі про індустріальні парки, ми пропонуємо певні преференції компаніям, які будуть розміщувати своє виробництво або вести свою діяльність на території індустріальних парків. Тому наскільки це узгоджується? Тому зараз ми розпочинаємо дискусію, оскільки в перше читання якраз веде цю дискусію на порядок денний, і ми будемо говорити, ну, дивіться, якщо в інтересах України, то нам потрібно йти на цей крок. Якщо ми будемо підлаштовуватися під забаганки або побажання зовнішніх партнерів, ну, тоді нам не вдасться побудувати власної економіки. Тобто нам все-таки потрібно буде переконати Міжнародний валютний фонд? Абсолютно, довести це питання аргументації, доцільності і того, щоб цей інструмент взяв на озброєння як Офіс Президента України, так, зокрема, в особі Володимира Зеленського, тому що він є фактично рухаючим фактором якраз на зовнішній арені. Це єдине таке спірне питання, яке невирішеним залишається в цьому законопроєкті? Ну, плюс у нас є Міністерство фінансів, яке негативно взагалі ставиться до будь-яких змін, оскільки вони вважають, що податкова ось і митна сфера, вона є доволі такою стабільною, гнучкою, і не потрібно туди вносити змін. Ну, це знову ж таки процес комунікації, аргументації. Я думаю, ми знайдемо спільний знаменник. Зокрема, ми вже ведемо комунікацію з податковим комітетом у якості голови, заступників, членів. І вони бачать в цьому резон, оскільки ефект, який призведе, якщо ми підемо по консервативному сценарію, то це призведе до збільшення кількості робочих місць, до зростання валового внутрішнього продукту, до капіталоємкості української економіки і так далі. Тобто, ну, цифри, вони завжди є вагомим аргументом. Ми тут не говоримо за лозунги або про якесь щасливе майбутнє. Ми йдемо по фактично найгіршому сценарію.
от так, як зараз є, і що воно буде не сильно активно там змінюватись. Тобто, якщо воно зараз, наприклад, сфери там не, особливо не реформується, то по цьому напрямку, якщо йде, то будуть такі-то там певні показники зростання і так далі. Але вони будуть в будь-якому випадку. Навіть при найгіршому розкладі. Так, це при такому реальному сценарію біля 50 парків плануєте створити до 2024 року, а при оптимістичному? Не забувайте, що в нас є 43 існуючих парки. Тобто, фактично, нових з'явиться 7. А якщо за оптимістичним іти, то така амбітна ціль – це 100 парків. 43 існуючих плюс 57 нових. І якщо ми говоримо за консервативним, то обсяг інвестицій при 50 парках буде 2,8 мільярда доларів конкретно в інфраструктуру і в діяльність індустріальних парків, то при оптимістичному це 15,7 мільярдів доларів. Якщо ми говоримо про промислову карту, ці 7 індустріальних парків, в яких регіонах мають з'явитися? 7 парків – це ті, що діючі, так? Ні, ще додатково 7, що мають з'явитися. 7 діє. При якому сценарії? При будь-якому сценарію, 7 нових, де вони мають з'явитися, ці індустріальні парки? От є сьогодні розуміння, в яких регіонах? Якщо подивимося на Україну, тут все залежить від економічної кон'юнктури, який регіон, який показує динаміку зростання. Ось, наприклад, якщо ми візьмемо... Тобто мова йде насамперед про промислові регіони, так? Це схід, зазвичай. Ну, абсолютно, але якщо подивитися от на сучасну карту по розміщенню індустріальних парків, то із 43 7 знаходиться в Львівській області і 7 на території Київської області. А ці дві області, які де знаходяться? Дієві на території Львова, Житомира, Вінниці, 2. Ось, і тобто це не Києва. Ті промислові центри, що ми звикли говорити там на сході країни? Абсолютно. Той же Кривий Ріг, да? Все залежить від керуючих компаній, наскільки вони активно налаштовані, як вони працюють з інвесторами, як вони продають цей індустріальний парк, вигоди від розміщення потужності саме конкретно на території цього парку. Тобто, і це можуть бути товари обов'язково експортовані і товари, які зможуть, скажімо так, конкурувати за кордоном, да? Тобто, невідомо ще, абсолютно. які товари будуть виробляти ці прописуємо, які резиденти можуть знаходитись на території індустріальної. Ви це точно прописуєте, які резиденти? Абсолютно. Тобто, це компанії, які повинні займатися переробкою. Продукту. Тобто це не сировинна компанія. Так? Тобто це одна з умов? Це одна із обов'язкових умов. Це можуть бути технічного направлення, наприклад, там університети, бізнес-кампуси, для того, щоб зацікавити розвиток IT-кластеру, наприклад. Так, щоб вони також мали податкові пільги та стимули. Це може бути машинобудування і так далі. Тобто будь-які підприємства, які створюють більш-менш високу додану вартість. Тобто, якщо, наприклад, ми розмістимо на території індустріального парку зерносховище, це одна ситуація. Якщо на території індустріального парку створюється завод, який виготовляє хліб або кінцеву продукцію, або, наприклад, там макарони, або ще щось, і це реалізується за кордон, це зовсім інша ситуація, тому що економічний ефект від цього абсолютно різний. Тобто, це не лише важка промисловість? Це не тільки важка промисловість, це може бути і легка, але продукція буде реалізовуватися за кордоном. Спасибі. Сподіваюся, що найближчим часом відповідне рішення знайде підтримку у Верховній Раді. Глядачам нагадую, що ми спілкувалися із народним депутатом України Богданом Кицаком. Дякую вам за розмову, дякую вам, глядачі, що були разом з нами. Залишайтеся на парламентському, не перемикайтеся, адже ми працюємо для вас.